Дзвони до поліції. Дзвони поліцію. Вийди, закрий двері. Закрий двері. Їдь, їдь, давай, назад. Давай, Ваня. Та куди здавати? Назад. Давай, задом. Давай. Та стой там ззаду, куди я, блядь? Давай назад. Дзвони хто? Їдь, Ваня. Давай. Та куди я поїду, блядь? Там ззаду той дебіл. Та похуй. Вань, їдь. Давай назад. Та диви, блін, дебіла. Дзвоньте до поліції. Дзвоньте до поліції. Дзвоньте до поліції. Бо п'яна. Ось це життя. Бо. Стояли, бра, мене відкривали сумку. Давай їдь. Та куди їхати? Назад, похуй, вбивай. Що?